Війна між свекрухою та невісткою досить поширена, але в героїнь сьогоднішньої історії стосунки загострилися настільки, що вони приїхали до нашої студії. І все заради того, щоб відкрити конверт з найголовнішою для них таємницею ДНК. 25-річна Вікторія виношує третю дитину. Сьогодні вона стурбована лише тим, аби переконати колишнього чоловіка Олега у вірності та довести йому та свекрусі, що всі діти від нього. Ми зустрічалися з ним десь 3-4 місяці. У 2015-му нас розписали. Родилася Софійка. Все хорошо було. Я забеременіла Соломійкою. Там він мене почав ревнувати, там ще його мама, бабушка. Я йому сказала, кажу, Олег, скажи мамі, що вона знов другий раз бабушкою стане. Пішли. Почали всі, вона не твоя дитина, не твоя. Вже третю дитину носю, це його дитина. І більше в мене чоловіків не було і не буде. Як розповів Олег, він не впевнений у своєму батьківстві. Адже дружина йому зраджувала з лісником Василем із сусіднього села. Маємо одну спільну дитину і ще двох. Вона вже, виходить, нагуляла. У мене є сумніння великі, що то мої діти, тому що вона мені зміняла. З зовсім поставленою людиною, якому з чоловіком, якому 41 год. Коли вона забеременіла Соломією, другу дитину, я був в Києві з батьком на справці. У мене не було вдома місяць. Пішли, Соломійка. Наша невістка, вона гуляща, її довіри немає. Вона хоче всіх дітей повісити на мого сина. За допомогою тесту ДНК Вікторія хоче довести чоловікові та свекрусі правду. Та чи дійсно жінці нема чого приховувати? Вітаю, вітаю в нашій студії. Любово Яківно, ми сьогодні всі тут зібралися, щоб розібратися в вашій складній історії і розставити всі крапки над «і». Ви готові? Готова. В цьому нам допоможуть наші експерти. Фізіогноміст Олександр Іванов. Психолог Юлія Святенко. Юрист, телеведучий Михайло Присяжнюк. Та генетик-репродуктолог Наталя Владикіна. Любово Яківно, скажіть, будь ласка, чому зараз в цій студії сидите ви, а не ваш син? Він хворіє в мене, в нього астма, серце. Астма в нього, вона в тяжолій формі, і вона ще й на нервовій почві. Ви його оберігаєте? Оберігаю його здоров'я, тому що в нього може бути приступ. Так як моя невістка гуляща, скажімо правду, з ножом на нього кидалася, із сокирою. Вона з сапою розбили йому коло виска, голову розсікли, якщо б чуть-чуть, вони могли б її вбити. Вони хто? Моя бивша невістка і своєю мамою. Давайте тепер все по порядку. Вони одружилися. Вони в течение місяця вони тайно подали заявлення перші ж дні і розписались, вони поставили нас перед фактом. Дуже швидко все відбулося. А як швидко народилася перша дитина? Через рік. Через рік з'явилася перша дитина, її звати? Софійка. Софійка. Їй зараз скільки? Буде 15 березня, 4 рочки. Ви не сумніваєтеся в тому, що Софійка – ваша онука? Не сумніваюся. Далі що сталося? Моя бивша невістка. До беременності вона була ще такою, людина, ще, значить, любить, поважає. А вже під час беременності вона вже психічний свій характер, вона могла просто ні за що ударити, просто обізвати. Кого? Сина мого. Дрова не так положив у плиту розтопити, уже скандал. Не так став, не так кролям дав, або не так там щось зробив. Все не так. Угу. Все не так було. Це вона починала, ви маєте на увазі? Так, починала тьоща, а вона вже підтримувала свою матір? Підтримувала маму. А він що? Як він може ударити її?
Він терпів? Ну, терпів, ну скільки міг, терпів. Угу. Він йшов до нас. Ну, визивали таксі вночі, щоб його забрати з дому. Тому що, мам, можна я додому приїду? Ви говорили з невісткою, до речі, про це? Говорила, не раз говорила. Уже Софійка родилась. Вона приходила, пробачення просила з мамою, приїхали коляскою. Це в черговий раз Олег просто повернувся до вас? Він повернувся після сварки. Да. Вона прийшла, просила, що вона так не буде, що вона поміняється, все буде добре, все. Проходив час. Вони мирились, я навіть не знаю, яке количество. Мирились, сходились, сварились, знову сходились. Вас приїхали підтримати ваш старший син зі своєю дружиною. Максим, Тетяна, вітаю вас в нашій студії. Він останній раз зійшовся з нею, ми були з дружиною в Польщу, їздили за границю. Він зійшовся, я йому дав квартиру свою, живіт, все, лишив. Він думав, що вона зміниться, він її любить. Він вона любить, його не вважає. Він вона її його не розуміє, вона його не вважає, вона його не вважає за людину. Може ножом кинутись. Може от впірвати таке желізо, щоб по ногах, по плеч, по голові, вона не дивиться, по чому бити. Понімаєте? Ну, це страшно. І ще раз, як, чим по ногах? Ну, желізо, якийсь прут, ілі от з плити вертать, може врізати, ілі по голові, ілі по спині, це ж... Так, це ж серйозні травми. Це серйозні, це синяки, я ж кажу, це голову. А в поліцію звертались? Ну, як, вона дзвонить. Потім каже, що він її. Понімаєте, вона починає і вона визиває міліцію, дзвонить. Ви знаєте, скільки раз вона дзвонила, писала заяви, що він її б'є, збиває. Вони починають скільки і дзвонять. Ой, навіть я... Не раз зверталася і не раз участково визивала, бо було таке, що дзвонить до участкового, хоч участковий общається з Олегом, все рядом, одне коло одного. Угу. Дзвонить до участкового, він мене вбиває, приїжджайте ж на визов. Він каже, як він тебе вбиває, якщо він коло мене стоїть? Ми минут 40 вже общаємося. Він мусить їхати на виклик, тому що вона позвонила на відділення. Вони сідають і їдуть до неї. Як я зараз приїжджаю, відпускаю тобі пару гум, і на цьому кончиться. Вона вибиває телефона. Як потім, вибиває? Ну так, виключає. Ага. Потім опять він до неї набирає, опять вона виключає. Скільки вони загалом прожили разом? Ну, із цих 4 років, ну, може, півроку, якщо скласти так, та погано. Із 4 років? Полгода насобирається? Так, да, якщо зібрати це все, то це одні скандали, це одні розводи. Якщо це одні... у них вже були погані стосунки, як з'явилася Соломійка? Це було, коли він поїхав в столицю, знайшов роботу, а вона пішла в друге село до чоловіка набагато старшого жити, тому що Олег бідний, Олег те, а того чоловіка, вони сказали, 2 корові, свині, там, ну, я не знаю, що там, він пригорошував. Олігарх, тобто вона взяла маленьку дитину і пішла в сусіднє село, будучи ще заміжньою до іншого чоловіка? До іншого чоловіка. Тому що 2 корови? Ну, напевно, так. Він лісник. Їй показалось, що багато. Він лісник? Лісник. Сам лісник. Він лісник. І? Вона пішла до нього, бо в нього гроші. О, гриби. Ні, гриби, вона гроші. Пішла, бо в нього гроші, гроші багато. Гроші. Гроші. А вона пішла... ще там нема нічого. А лісник – це взагалі така вигідна. Ну, якщо ще й корови є. Так. Ми б їй купили 3 корови, коли б вона до них дивилась, повірте. Вона курку не хоче тримати з мамою, з магазина живуть. Вона пішла до іншого чоловіка, поки ваш син заробляв гроші у столиці. Так. Як звати цього чоловіка? Василь. Василь. Це ж скільки було тоді Софійці? Рік? Ні, рік вони відмітили. Ще року не було? Да, року ще не було. Ну, відмітили рік, там, що, скільки хто вона... відмітив рік? Ну, невістка там Софії. З цим чоловіком? Да, там відмічали, в тій сім'ї. Угу. А потім, десь через неділі 3, кажуть, взяла в нього гроші і пішла до мами без спросу. У Василя взяла гроші? І покинула його. Тобто вона пішла до цих 2 корів, покрутила їм хвости. Тому ж те ж питання, коли треба було починати дивитись за коровами, і їй про це сказав лісник, вона і поїхала. Кохання скінчилося. Вона любить гроші. Вона сказала, мені треба такого чоловіка, щоб привозив гроші і ніколи вдома не було.
Космонавт їй потрібен. І що далі? Олег мій, він її зустрів коло зубного, з малою, і вони знову помирилися, ну, рішили жити разом. А скільки пройшло часу, коли вони знову побачилися і помирилися після цього? Ну, знаю, 2-3 неділі, я не пам'ятаю. Ну, так швиденько все розвивалося. Да. І коли Вікторія завагітніла другою дитиною? Не знаю, через 9 місяців рівно вона родила Соломію. Через 9 місяців після чого? Після Софійних день народження. Годік було. То вона ж його святкувала із коровами, вона була у лісника з двома коровами, повернулася і через 9 місяців народилася Соломія. Угу. І? В нього сумніви, що це наша, його дитина. Це сумнівається Олег чи ви? Олег, і ми сумніваємося. Угу. А вже навіть ми сумніваємо. Тому вона вимагає гроші. Ви не вірите, що Соломійка з вашої родини? По її поведінню, то не вірю. А скажіть, будь ласка, тепер з юридичної точки зору, в якому стані зараз їхні стосунки? Вони розлучені, аліменти? Розлучені, аліменти. Все є? Да. Угу. На кого записана друга донька Соломійка? На нього теж. Олег подав, що він сумнівається, що це його дитина. Він з себе хоче зняти батьківство? Так. Да. Суд на оспарення батьківського. Це саме на молодшу доньку на чи молодшу, на двох? На саме молодшу, на Соломійку. Да. Суд назначив ДНК, вона не явилась. 6 разів він їздив в суд, було 3 суди назначені, вона не являлась туди. А як ви взагалі сприйняли цю ситуацію, що вона не приходить на суд? Це підтверджує ваші сумніви щодо того, що Соломійка ваша? Підтверджує. Чому ти не поїхала, її друзі запитують там, а вона каже, я сумніви її. Сумніви? Ну, вона сама не впевнена. Прийшло письмо, ну, листи суду на 10 січня, знов засідання суда. На 10 січня, да, Боже. Уже на 10 січня. Якщо людина не з'являється, звичайно, без неї будуть розглядати це. Але ж тут важливо, як суд буде приймати рішення. На бум чи як? Треба ж визначити, чи дитина все ж таки його біологічна чи ні. І зараз, якщо ДНК підтвердить чи спростує, вже на базі цього суд буде приймати рішення. Якщо біологічно він не батько, все. От ми приїхали сюди, щоб з'ясувати правду. Ну, треба цьому ж положити кінець. Любов Яківна, попри ризики для власного здоров'я, Вікторія приїхала до нашої студії, аби довести насамперед вам, що народила другу дитину також від вашого сина Олега. Пішли, Соломійка. Треба сказати нашому бегемотові, що ще взутися купив, так? Я вже третю дитину чекаю. Мені теж якусь треба помощ. Буде троє дітей, що він буде думати? Ну, не стісняйся. А тато б'є маму? Софійка? Не б'є маму. Б'є маму і бив маму не раз. Б'є маму? Да. Тільки жалко, що мама мало сапою дала в голові. Вікторія та її матір Ольга Іванівна. Ого. Доброго дня. Доброго дня. Вікторія, будь ласка, мені вас привітати. Ви при надії. Да. Так? Так. І це третя дитина. Ваша буде дитина. На якому ви місяці? 7,5 місяців. 7,5. Угу. Ну, ви гарно виглядаєте. Спасибо. І я хотіла вам одне запитання задати. Нащо ви розказуєте, що Соломія і Софія не ваші діти? На що ти ліпиш? Що я ліплю? Ну скажіть, ну що я ліплю? То я якого ще сюди приїхала? Що? Якого сюди приїхала? А ти що приїхала? Починається. Ти взагалі рота закрила, поняла? Так. Подивися, яка королева приїхала сюди. Слухайте, Вікторія, ви тільки зайшли в студію і одразу починаєте кричати. Бо така в мене свекруха добра. Люди, повірте, ви сидите тут,
Ви всі свідки. А думати про свою дитину ви не хочете зараз? Я не можу. Я думаю про свою дитину. Я клянусь вам, ну, що я ніколи не казала, що Софійка не наша дитина. А ця жінка збирає сплітні, вона сидить на тілі хвойні. Чи ж ти сплітні збираєш? Я зараз дам тобі в морду раз. Ви що таке можете назвати? Це нормальна літньої жінки. Нормальна жінка називається. Триматися, триматися. А нічого, що я в положенні? Де Олег? Де він? Чого він не виходить сюди? Стидно. Вона стидно, постоянно вона мішалася. З такою жінкою, вибачте, я нічого не можу. Ну, з такими людьми, ви повірте, от можна? З ними стидно в одному селі жити, в одному районі. Не то, що я не проти, я не обідала її. Бачить Бог і лютий, то чого було мішатися між молодими, розбивати люди. Сім'ю? Він приходив. Віка, будемо щось робити? Будемо. Щось що робити це по господарству? По господарству. Угу. Ну, помогти. Мовчи. А у вас є господарство? Є. Велике? Невелике, але є. Дома є в селі. Десь повичищати, були кролі, повичищати, поробити там. Ну, забити щось треба буде. Він нічого не допомагав. Я не знаю. Почистіть клітки у кролі і забіть гвоздь, так, як захотів. Олег, ну, поможи мені. Це постирати, чого воду винести, ще щось таке поробити. А що він має стирати? Все. А воду винести можна? Для чого та жінка, якщо жінка не вміє стирати, то я вибачте мене, то він не буде. І він, я не хочу, я не буду. Я пішов до мами. Мама приїхала. Він пішов, я йду до мами, то поможи мені щось зробити. Я не хочу, я не вмію. Добрий. Він наоборот казав, що мама йде твоя, я постираю, я кашу звару. Ви розбили, ви їздили в ту квартиру, ночували там, сиділи. Він просив вас, я маю там ночувати в тій квартирі, умовляв вас, що хай Віка, ти совісті не маєш, щоб не їхали, щоб ви не йшли. Він буде стирати, він поможе погладити, він кашу зварить. А ви що сиділи? Вікторія, ви... Били свого чоловіка? Била. Бо він моїй мамі жменю косей вирвав. Я ніколи на свекруху свою бившу я руки не підняла, а він на мою маму руку підняв, ще жменю косей вирвав. За що? Я не здержалась. Він прийшов до нас стукати калітку. Мені треба Віку. Як вийде звідси, яка дитина хоче спати, може. І він вийшов і знов почав стукати. Я хочу до неї. Я його випихаю з подвір'я, він мене на шлях вже вивів. Дихайте, будь ласка. Схватив мене за коси. Глибоко. Тут Віка вибігає. Сапою. Така, та ти що з цим мамі робиш? Я на твою маму руку піднімала? Не піднімала. Чого ти до мене піднімаєш? Схватив мене за коси. Її теж схватив. Отак за барки чи куди, чи за грудь, я не пам'ятаю. Отак. Вона, ти що хочеш, щоб отримати в мене? Ви чого зараз плачете? Через те, що ви думаєте, що обмовляють сина? Ти знаєш, я теж можу заплакати. Триматися. Триматися. Ви якось милосердя, може, мати будете? Людині зараз погано. Я знаю, що погано. Бо я кажу правду, те, що є. Те, що було. А те, що вона буде казати, то воно її. Я знаю, щоб де брехати. Вікторія. Що це була за історія з чоловіком, до якого ви пішли з дитиною? Їй було 8 місяців в Софійці, правда? Так. Да. Попожити ви сходили. Ой. Ми просто в чоловіка лісника запитали. У мене на той час дров не було. Я просила Олега, привези мені машину дров. Я тоді 860 гривень получала. Так. І Олег каже, привези мені машину дров. А я тобі і твоїй мамі, я не буду машину дров привозити. Все. Мене приїхали, познайомили з ним. Він до мене приїхав. З ким з ним? З Васею. Угу. Він приїхав, мене забрав. А тепер поясніть нам, як ми можемо зв'язати дрова з Василем? По-перше, нас взагалі-то сусідка познайомила. Та нам не інтересно, як вас познайомили. Яка різниця з ким? Не в этом же суть. У вас з ним інтимні стосунки з Василем були? Були. Ну, місяць. Тільки місяць я з ним прожила. Алілуя! Це було в той момент, коли теоретично коли я могла бути зачата друга дитина. Ні. А давайте порахуємо. Давайте. Давайте. Почнемо. Ви пожили з Василем? Місяць. Так. Який це був місяць?
Лютий місяць. Він мене приїхав, забрав. Десь 21 лютого забрав. Все ж у березні вона робила. Ти чого взагалі сюди носа сунеш? Тебе хтось питає, чи що? Чого ти взагалі в сім'ю лізеш? Була сім'я, розпалася, бо ваша мама розказувала... Ну чого ж вона до нас не лізе, Віка? Березні тебе був годік малої. І ти робила там його? 15-го був, ну, те що? Ти і ти його робила там. То вже два місяці почається. Василя робила годік вона. Вікторія, ви перший рік дитині відзначали Кантелині. З татом? Ні. Чи з Василем? Я з Васею. Яка різниця між дітьми? Ще двох років не було Соломії, як родилася Соломійка. Рік і 9 місяців було старші дівчинці. Рік і 9 місяців було старші дівчинці. Рік і 9, мінус 9 місяців. Рік відзначали з Василем. Що ще рахуємо? Вікторія, ви стверджуєте, що ваша друга дитина Соломійка від Олега? Так. А от Василь, з яким ви встигли пожити місяць, припускає, що це може бути і його дитина. Василь. Я Кисіль Василь Іванович. Це моє хазяйство. Тут ось дві корови. У 2016 році я привіз Віку із дочкою. А ви знали її чоловіка колишнього? Як він перший раз приїхав сюди по Віку, то я його тільки раз і бачив. Він їздив по селі, питав, де вона проживає. І сказали, що в мене. І вони постояли на дворі, побалакали. Нічого вона не сказала, зібралася і поїхала. Василю, розкажіть про ваші стосунки з Вікторією. Чим вона вас привабила і як у вас так все швидко якось вийшло? Я вам цього не можу пояснити. Ну як, побачили гарна жіночка. Думаєте, та хай поки чоловік там в Києві працює і дитині 8 місяців, поживемо. Так сталося? Так. Що, правда? Да. Я ж жартувала. Ну то правда, що... Але ж ви знали, що в неї є чоловік. Знав. А ви розуміли, що він приїде і може вам, вибачте, начистити пику? Розумів. А хто був ініціатором пожити разом? Ви чи Вікторія? Ну, я поїхав до неї, ніч переночували. І на ранок кажу, що збирав вещі, поїхали до мене. Любов. Ви закохалися в Вікторію? Виходить, що так. Чому ж тоді відпустили? Вона зібрала вещі і поїхала. Чому я сам не можу до цієї пори поняти? Вікторія, може ви зараз можете відповісти? Досі Василь ще не знає, чому ви від нього пішли. Я хотіла б з ним жити. Я б жила, але дуже Олег почав часто приїжджати. Часто? Так. Да. А скільки разів він приїжджав до вас? 2-3 рази. Коли ви жили з Василем? Так. Да. Чого ти тут сидиш? Я кажу, Олег, а що ти хотів від мене? Ти, каже, мене обвиняєш, що я ходю кругом, гуляю. Що, ну так, а ви ж в хаті в іншого чоловіка якраз були. І в... Ти не замужем була за ним. Це ж просто, ось він доказ. А ти ж казав, що я гуляю. Ось подивися, ви так хотіли це зробити, чи я? Так, да, я йому на зло зробила. Але розумієте, що ви у своїй помсті травмували людину, яка у вас закохалася? Знаю. А вибачитись не хочете, що ви використали людину насправді? Василю, а ви зараз ображаєтеся на Вікторію? Так. За те, що пішла? За чи те. Подарувала надію? І за те. А хочете, щоб таки Соломійка виявилася вашою донькою? Ні, не хочу. Чому? Бо не хочу. А можливо, це змінить все в вашому житті? Змінити вже нічого не зміниться. Ви розчарувалися? Так. Да. В Вікторії чи взагалі в жінках? Взагалі в жінках. Ого. Через неї? Так. Да. Ну, це називається вже розбите серце.
Я не хочу, щоб ми його жаліли за те, що він образився. Та вона й жаліти не треба. Звичайно, не треба. Не треба спати із одруженими жінками, і все буде нормально. Не буде розбите серце. Це що, тільки я такий один? Але ж в цій студії тільки ви один такий, так? Вікторія, ми правильно всі розуміємо, що у вас налагодилося особисте життя, у вас є зараз новий чоловік. Ні, нема нікого. То від кого, вибачте, ви чекаєте зараз від дитину? Від Олега, від свого бившого чоловіка. Я чекаю дитину. Так якщо він такий поганий? Ми а ви третю дитину? Так. Ми з ним зустрічалися, я ще їздила розсаду садила. Де ви садили розсаду? Ну, його вже брата Максима на квартирі. Ми мали переходити з ним, жити в квартиру до Максима. А можна вопрос от врача? Я перший раз слышу, що від поливання розсади у вас появился третій ребенок. Це прекрасно. Ну, нелогічно. Він приходив до мене і каже, я хочу повернутися в сім'ю. Я люблю тебе, я без тебе жити не можу. Я кажу, я тебе теж люблю. Олег, кажу, ну так теж ж не може бути, щоб ми з тобою розійшлись і знову розійшлись. І знову кажу, я завагітняла. Не буде такого. Він ліг коло мене спати. Проходить десь місяць, поїхала в лікарню. Ви вагітні. Я кажу, як вагітна? Вікторія, а у мене вопрос. Вас устраивают интимные отношения с этим человеком, правильно? Так. А мы живем в 21 веке. Вы про контрацепцию слышали? Так, чула. Слышали. А почему вы ею не пользуетесь? Если вас устраивают интимные отношения и не устраивает совместная жизнь. Ну, встретились. Ну, имеете интимные отношения и не имеете последствий. Я вам не объясню. Презерватив. Чули таке чула. Слово? А що це таке? Це коли людина предохраняється, щоб так. Не забрінити. Ну, вони на нього малі. Ого! Вони різних розмірів є! Слухайте! А на яке місце він їх вдягає? На голову чи що? Я звідки знаю, що він там натягає. Всі чоловіки зараз заздрять. Так, але я вам вдячна за відвертість. Правда. Вікторія, ну, я правда хочу дізнатися, що насправді відбувається? Це ваша пристрасть? І да, і ні. Вас влаштовує настільки заплутані стосунки? Ні. Я би хотіла, щоб він вернувся в сім'ю. Хотіли б? Да. А надовго? На місяць. На тиждень. Тебе ніхто не питає. Мені запитання задають, я буду його розказувати. Я б хотіла, щоб він вернувся. Ви двоє дітей. А як ви його тоді довго з ним зможете витримати? Значить, я буду трошки здержуватись. Ви готові до цього? Так. Ну що ж, я думаю, що настав час покликати Олега. Доброго дня, сідайте, будь ласка. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ви зараз бачите тут вашу колишню дружину? Так, вон. Справа від мене. Ви бачите, що вона при надії? Вона каже, що від вас. А, ні. Шукай там, де була, там шукай. Давай, там. Хай родиться дитина, зробимо ДНК та й подивимося, чия це дитина. Олег, ви особисто чули про контрацепцію? Так, це продається в будь-якій аптеці. Презерватив називається. І що? Є, пользуюсь. А як тоді з'являються діти? А я не знаю. Вона каже, прийшла, бо гості посиділа коло мене. Я знов беременна. Ну, вибачте, видно, в мене аура така тяжка. Чи я запилю? Да-да. Ну, запилюю. 2 роки судились, ти не міг ДНК зробити. Да. І мені знов прийшло 24-го. Так я це ж ви не зробили ДНК. А ти не приїжджала. Він до мене ні разу не приїхав. Він тільки сказав, причому... що приїхав. Я приїхав до неї, а вона вийшла, сказала, що я нікуди не їду. Я до тебе скільки раз я дзвонив. Віка, Олег, я завтра їдемо. Олег, ти своїх курвів, ти ковти мене... позабував, я забирала. Добре, то це нормально? Що... Добре, що я в курвів. Ти ж кричала як? Ти нікому не нужен. А ти що мені кричав? Що я тобі... Я всім що нужен. Я дітьми нікому не нужна, це мої діти. Ну, твої, пожалуйста, там і моя є дитина. Твоя є? Яку ти треба довела. До чого ти довела свою дітей? Дитину, а не до ходити чого? По своїх молодицях. Звісно. Звісно. Плакала, що вернись, сім'я. Я повірив.
Мама моя повірила, всі наші повірили. Мені, я прийшов. Мама, якщо я сюди приїхала, щоб доказати, що Соломія твоя дитина. Ну, докажи мені. Ти де була? Я в Києві був, ти з ким жила? А ти скільки був? От там Василь сидить. Доброго дня. Де я приїхав і застав? У вас на подвір'ї? В чому вона до мене вийшла? Одна куртка, далі гола. Яка гола, Олег? Що ну, ти мені розказуєш? Це був, як зараз помню, березень місяць, це виходить так, десь вона завагітнювала Соломії, другу дитину. Я поїхав, лишив її вдома як жінку, як свою законну дружину. А я знаходився в Києві з батьком на стройці. Але через 4 дні мені дзвонять хлопці, що питають мене з таким вопросом шокірую, що в мене випало від розрук. Ти що, розвівся? Я відки кажу, в тебе такі мислі. А вона вже не живе, каже, вона вже живе в сусідньому селі. А як вам пояснила людей? Вікторія цей а вчинок? Ніяк. Я сказав, я розвертаюсь, подаю на суд. Ти що мені сказала? На розвод? Я не дам розводу. Ти мій, десь зі мною, ніколи. В той же день я поїхав на суд і подав бумаги. Я вірив, я вертався, давай дитина, давай сім'я. Хватало її, цієї сім'ї, максимум днів 8-10. Коли ви дізналися, що Вікторія вагітна другою дитиною? Ой, напевно, через місяць. На УЗІ ми з тобою їздили. Їздили? Я ж потім до тебе таки прийшов. А чого ви потім прийшли? Любив я цю. Я хочу від нього якоїсь підтримки. Як я за Соломією була бременна, я хотіла якоїсь підтримки. Коли я тебе почав підтримувати? Родилася Соломія, мене кум підтримував. За які услуги? Кум тобі телефон купив? Пірожна, морожена. Які пірожне, морожене? Я з дитиною каталась не Софійкою, а кум возив по Китаю, родів магазин, купляв тобі пірожне, торти. Жінка його плаче, він тобі телефони. Він за, те, який за які услуги які сім'ю телефони? Розвиваєш там? Господі, виставили в інтернет, коли вона лежить, і мужики ромашку. Ти розумієш, що було? Ти опозорила. У мене такого в житті не було. Не було, я приведу тобі свідків з тієї шаверни. Я взагалі не знаю, про що мова йде. Що, нічого? Я перший раз таке чую, я вам клянуся. Вася, а вам не показували, ні? Ви зараз про що? Це ви відео. Ви ставили в інтернет і кинули йому на телефон. Хто? Я не знаю, хто то. Там не підписано, не указано. Просто написано, подивись, посмієшся. Угу. Я подивився, а там... Кроме того, що поплакати, більш нічого не хочеться. Там Вікторія, і вокруг неї стоять голі мужики. І вона гола посеред столу. Так це була Вікторія? А хто був? Тільки а стидно казати. Ви її стидно, впізнали понимаєте? На цьому відео? Я там впізнав і все. Дальше а буває. Обличчя було на відео? Обличчя було затулене рукою, ну не її. Чи якогось мужика, чи хлопця. Хто-то був. Ну, я точно знаю, що це вона була. І так як я жив з нею, я бачив її голою, да, я не стісняюся, бачив її голою, я знаю, яка вона в себе. А голос там був чий-то? Стогін. Не голос, стогін. І що? У мене були догадки, що Вікторія мені зраджує, вона з другими спить. І таке вони справдили, що то... Олег. Ну, мене близько там не було. Чого ж ти мого лиця не бачив? Ну, чого ти не розкажеш? Якщо б, щоб я була, там мені лице було видно. Мені Олі. Хватить того, що я бачу ось це. Ти закрийся, що я тебе... То я теж можу сказати, понімаєш? Треба, щоб лице бачити, а тоді казати. А чоловіки я... знайомі були на відео? Так. А ви в них перепитували, що це ні, за жінка? Мені... Стидно, всі стидно сміялись. Було. Всі пальцями ходять, показують, всі сміються, і підійти спитати, а це ти там був? Віка, у вас досить розвинуте лібідо, і у вас є потреба саме мати інтимну близькість. Скажіть, будь ласка, скільки разів на тиждень у вас є така потреба? Як часто вам хочеться мати близькість? Ну, 3-4 місяці. 3-4 рази на місяць? Чи на тиждень? На день. Який день? Як з тобою жила, туди? То ти мій чоловік був. Віка полюбляє чоловіків. Вона вже з 14 років.
стосунках була. Знаєте, хлопці було на тиждень, там 4 буде, кожен день інший. Боже, ви знаєте, вона до мого чоловіка теж дзвонила, каже, давай була з другою беременна, давай ми з тобою там зустрінемося, щоб жінка не знала. До брата його теж дзвонила, прибігала туди до нього. Це таке. Тут досить розвинути лібідо. Ні, так це, звісно, це очевидно. Так, так. І жінки, які мають певну емоційну нестабільність, а вони схильні до гіперсексуальності, до великої кількості партнерів і сексуальних стосунків. Олеже, як давно ви бачили дітей? Ну, з півроку точно. Може, й більше буде. Треба бути мудрим зараз. Я скільки просив, скільки я її побачити дитину. Ти приходь до дітей, вони тата хочуть, ти розумієш, вони так. Що ти раніше мені не давала дітей? Тобі щось мішає? Якби ж то ти хотів. І міліція твоя, бо ти дзвониш вічно, я не встиг дойти. Міліція їде. Віка, я боюсь заїхати. Не йди, бо ми вже, нас вже визвали, ми їдемо до тебе. Ви з мамою останній раз визвали міліцію нам. Я не дійшов ще, кажу, хлопці. Так, визвала. Нас а треба було судити. Не казати, що Соломійка не ваша. При чому? Ну, тут треба було не казати. Ти розумна людина чи ні? Я приходив до Софії, до обох дітей. Ти кричав, що Соломія не твоя дитина. А це правда, що Вікторія за те, що ви побачитеся з дитиною старшою, просила гроші? Просила гроші. Скільки за побачення? 10 000, як сказав пай. 4. Батько предлагав її. Батько розказував, що ти просила в нього 4 000, щоб побачитись з дитиною. Так. Я слаба була. У мене двостороннє воспаління. А при чому тут одне до одного? Батько предложив тобі 10, я слаба була і просила гроші за побачення. При чому тут? Яку дитину? Ви що, з неба впали? Що за 10 тисяч ви що? За більше віддати. За 20. Я що, свою дитину повинна продати? Ну, навірно. Я свою дитину нікому не віддам. Тим більше Олегу не віддам. Ну, то чи ти продаєш нам, ну, то чекайте, я подзвонила, бо я була слаба. Мені треба було гроші. Так ви за побачення просили гроші. Я сказала, якщо ви хочете дитину бачити, платіть мені 4 000. О. Не хочете бачити, будь ласка. Це ваші проблеми. Ви розумієте, що це різні речі. Я була слаба і хвора, а потім кажете, хочете бачити дитину, давайте гроші. Я сказав свекру, я ще сумніваюся, що дитини? Це Соломійка, наша внучка. Не казав він. І мене доїло, розумієте? Я такого ніде не бачив, це унікальний случай. Батько повинен платити рідній дитині я гроші, але це по-іншому зветься. Ну, це називається «продає тобі дитину». Здає в оренду, я б навіть сказав. Це продаж. Це торговля дітьми вже починається. Мені, кажеться, і маму, і її треба на обстеження. Тому що то, що вона прийшли, там знімалися, це показуха все. Ні дров немає, повірте, ні холодильники, ні телевізора, нічого в хаті. Вони отримали дитячі гроші, вони нанімають таксі, вони шопінг, вони їздять, одіваються, 3 райони, плаття. А ти з магазину з мамою носиш, з магазину полуфабрикатами, діти в магазині, бере той гречаник. І дитина сирова, сирове бере в рот його їсть. І мені розказує жінка, яка в садіку, Надя Трохимна, яка Люба, бере Софійка і їсть той сировий гречаник. Діти голодні ходять? У мене діти не голодні. Ні, не голодні. Ми варимо. Що? У мене діти нагодовані. На що свіженьке? Щастя, і м'ясо? Так, м'ясо. От, тим більше так, як вони відносяться до дітей. Ви розумієте, що моя онука старша, вона, я її беру додому, з малюнки. І вона тільки жалується, що її мама б'є. Воно боїться йти додому. Попа в синяках. Вона її б'є сильно. А б'є чого? Дуже сильно б'є. А б'є того, що обстить моєму братові Олегові. Постоянно обстить. Вона цю дитину ненавидить. Я з дітьми нормально общаюся. А правда, що синці на попах? Ні. Ви знаєте, а у нас зараз в залі є ваш рідний брат Іван, який знає, що заперечити на це. Пане Іване, покажіться. Скажіть, будь ласка. Да. Ви бачили, що Вікторія била своїх дітей? Бачив, не раз. І сусіди дзвонили. Вам? І казали, да. Жалілися сусіди на Вікторію? Да. Ну, я тоді, як приїжджав год назад, дитина за мною бігла, плакала. Софійка? Да. Це вона хотіла, щоб ви забрали її?
Тому бігла за вами? Так. Да. Боже, в неї всі пружками спина була. Я своїх дітей не б'ю, я тільки наказую, в куток ставлю. Ми поговорили із вашими сусідами, із вашою кумою, і вашою сестрою. Давайте зараз послухаємо, що вони сказали на це. Як мама – ніяка. Ні в садочок, ні нікуди вона їх не веде, з ними взагалі не займається. Ні одягає, ні взуває. Їсти також нічого немає. Одного разу вона, дитина просто хотіла гратися, втікала від неї, вона її догнала, вхопила за коси і скільки було сили, потягнула, рванула на себе. З дітьми поводиться агресивно. Там одні слова матюки летять. І вона до того такі мати гне, щоб мені стидно навіть. Діти голодні ходять. Софійка біжить, Соломія, їсти, мама, хочемо їсти. Вона, їсти. Каже, не їсти. Влупила цю дитину, Софійку вилупила, Соломійку. Наляла молока. Хоч пити, не хоч, спати. Діти голодні. Ну, жалко дуже нам цих дітей. Сидіти, вона їх таку б'є прямо, таку, знаєте, б'є таку. Ну, вона їх готова таку вбити. Ці діти не в садіку, віж, у них якісь проблеми з лікарнями, з болячками. Ось то, як я сказала, в твоїй дитини чесотка, те, що вона їх не миє, не купає, не глядить, то це вона прийняла в штик. Що зараз дитини в оші, такі лишаї, он думає. Ти вона з тими дітьми взагалі не займається. Вікторія, ви знаєте, мені здається, що цього задосить, щоб соцслужба позбавила вас материнських прав. Ну як можна такій людині залишати дітей? Насамперед, так я бачу і у вас сльози на очах також. Якщо ви до сих пор не подадите на рішення родительських прав, я не розумію, чому ми тоді тут всі зібрались. Але вам жахливо, що... близько не можна к дітям підходити. Ми зібрались, тому що якщо зараз подавати ці документи на позбавлення батьківських прав, без того, щоб довести, що молодша дитина – його дитина, то дитину забере держава. А якщо він дійсно батько, то тоді він зможе забрати дітей. Треба довести, чия це дитина. Може, в нас ще ось є інший таточко, тато-герой. У нас сьогодні буде два тести ДНК, як ви розумієте, бо у нас тут є два потенційних батька. Отже, я прошу винести перший конверт. Василю. Ймовірність того, що ви є батьком Соломійки, складає... Не то міф. 0%. Як вам такий результат, Василь? Хороший результат. Хороший? Я бачу, ви радієте. Посмішка така у вас, полегшення. Так. Да. Олеже, ви ж тепер розумієте, що шанси того, що Соломійка є вашою дитиною, зростають? За результатами генетичної експертизи, те, що ви, Олеже, є батьком Соломійки, становить 99,9%. От і добре. Вікторія, не треба плакати. У вас під серцем це третя дитина. Я дуже рада. У мене радості дуже багато. Я тобі доказала, що це твоя дитина. Ну, слава Богу, я тобі скільки раз казала, що це тепер твоя дитина. Тепер я знаю, що я віддаю це платье, даю все своїй дитині, а не кормлю чиюсь дитину. Ти согласен забрати дітей? Стати їм батьком? Я согласен їм стати батьком. Ну, є одне, ну, діти ростуть з мамою. Я не дам того, що... Тобто яка ні. Яка вона не є. Олег, ну, вона а ви бачили, що там... Ви бачили, що там відбувається? Що значить ви не дадите? Я не бачу, я не знаю, що там робиться. Я туди не ходжу. Все остальное ви знаєте, з ким і як вона спить. Я бачу. А як вона ваших дітей росить, ви не знаєте. Я чую. Що за інфантильність?
Я приїжджаю додому, і ми їдемо в соціальну службу. Добре, почув. Диви, Олег, Мари, іду, диви, подиви. Йдуть. Це твої діти. Вона геть не розуміє, що є я, вони мене називають дядько. Олег, тут ваші діти, ви їх не бачили, підійдіть до них. Я підійду, мене ніхто не але, дає. Але, знову але. Але. Ні, діди, тата, іди. Вона геть не знає, хто я. Нічого, у вас є можливість об этом розказати. Іди. Віка, це хто? Кого ти обіймаєш? Тата. А ви кажете, забули. Це те, що зараз відбувається у студії, це, на жаль, театр. Ну, на цей момент, я маю на увазі від Вікторії. А те, що відбувається вдома, це по-іншому. Гадаю, що держава повинна втрутитись, взяти їх на контроль і перевірити, що вона може бути мамою для цих дітей. Я не розумію, чим воно кінчиться. Може, він любить її так само, хай що хочуть роблять. А ми цього, я не знаю, ми дітей, я сонце це. Ми їх ніколи не покинемо, ми їх, якщо треба, де заберемо, і все. І це і дарує надію на те, що про дітей будуть дбати, що про їхні права не забудуть. І ми зі свого боку, наша програма готова також надати вам підтримку, щоб врятувати цих дітей нарешті. Да що ж таке?